Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему». І знову я, Нелі Толмач, запрошую вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. Сьогодні наша країна переживає доволі складні часи, події яких привертають увагу сучасників до витоків. Дуже часто останнім часом кожен з нас звертається до питань, хто ми є, якими ми є, якими ми маємо бути, що і хто формує суть української ментальності. У містах і селах України відбуваються різноманітні акції з цього приводу. І ось останніми цими вихідними у Миколаєві відбудеться прекрасне дійство – парад вишиванок. А сьогодні до нашої студії ми запросили гостю, яка є одним з кращих знавців вишивальницької справи нашої області. Гостя приїхала до нас з міста Первомайська. З великим задоволенням до вашої уваги я хочу представити Жанну Семенівну Семененко-Руських, майстриню творчого об'єднання «Прибужжя». Жанно Семенівно, доброго дня. Доброго і дякую, дня. Що ви сьогодні з нами. Доброго дня. Ви будете брати участь у параді вишиванок. Так. Що ми там побачимо? Давайте почнемо з цього. Ну, я би хотіла, щоб люди побачили справжні народні вишиванки, зроблені майстрами і митцями, а не швейною машинкою, вишивальною машинкою. Останнім часом я дуже рада, що пробуджується у людей потяг до першоджерел, але потрібно, щоб ці першоджерела не були втрачені. Ще дякувати Богу, живуть прабабусі. Бабусі не всі ще пам'ятають і не всі знають. І є прабабусі, в яких є скрині. Ось у нас на Первомайщині є села, де скрині тільки починають відкривати. Трапилося так в одному селі, що бабуся, дідусь помер, бабуся померла, скриню її занесли в сарай. І дякувати Богу, ця скриня нікому не потрібна була. І от зараз діти приїхали, хату там чи продають, чи подарували комусь. І як відкрили ту скриню, ну, я випадково там поряд виявилася. Боже, яка там краса, які там традиції в цих вишиванках. А чому я на це ще звернула увагу? Бо років 20 тому казали, що на Миколаївщині взагалі на немає традицій, що немає тут взагалі. Яке у вас там мистецтво? Ви перекати поле, вас тут звозили, привозили, відвозили. От, але ж таки збереглися ще скрині і є звідки брати приклади, да. Жанно Семенівно, як ви правильно сказали, дякувати Богові, так, да, що сьогодні, бачите, таке відбувається в країні, що примушує просто нас звертатися до і ми шукаємо відповіді, так, а де шукати відповіді? Саме у витоків. Саме у витоках, тому що були втрачені витоки народів корінних людей, які населяли Східу, через це у нас це по суті там ця війна – це війна цивілізацій, двох цивілізацій. Цивілізації прадавньої і цивілізації, як я кажу, перекати поле, яке не знає ні коріння свого, ні роду. Ви багато досліджуєте нашу культуру в цілому. Я не беру лише вишивальницю справу. Як ви вважаєте, все ж таки, що формує суть української нації? Що складає основу української ментальності? Тому що багато хто сьогодні закидає, що шароварщина і вишиванки – це перш за все, це те, що на показ, а що за цим стоїть, а нічого. Як ви вважаєте? Ви розумієте, я вже взагалі не визнаю термін «шароварщина». Ви прекрасно знаєте, наскільки сучасною країною зараз є Японія, але нікому й в голову не прийде називати японців кімоновщиною, їхню культуру. Чому у нас так цей термін? Зараз новий термін з'явився, який мені ще більше не подобається. Ну, там ватники, все, вишиватники. Ну, вишиватником я можу назвати людину, яка носить вишиванку, зроблену машинкою. Зараз як машинка? Будь-який узор вам вишиє. Це людина, яка цим займається, дає програму комп'ютеру і йде варити борщ. Борщ готовий і вишиванка готова. Але вона, там від'ємна енергетика йде, там людина, вони зараз теж машинні вишивки не з дешевих. І людина тратить гроші і собі негативну енергетику за свої ж гроші купує.
І потім вона в цьому ходить, там вона ніякої користі не дають. Як багато сьогодні лунає дуже потрібної інформації, шановні друзі, тому що дійсно на підйомі ось патріотизму ми звертаємося до національного одягу, ми звертаємося до національного вбрання і символіки у тому числі, але значення символіки ми абсолютно не знаємо. І, Жанно Семенівно, як ви вважаєте, де межа між ось поклонінням символіці, фетишизму, поклонінням речам і патріотизмом і зануренням у глибину? Тому що ось ви правильно казали, що коли ми одягаємо вишиванку, ми одягаємо на себе певний код. І що там запрограмовано, ми ж не знаємо абсолютно. Безумовно. Це знали наші бабусі. Якщо, допустимо, скажімо, родина відкрила стару бабусину скриню і захотіла ось таку вишиванку, а вона маленька, люди зараз крупніші, більші, зовні. За статурою зовні, да, ніж були їхні бабусі і дідусі. Тобто вона не може одягнути цю вишиванку і в ній ходити. Але їй сподобався цей узор. І ось нащадки цієї родини цей узор можуть копіювати, повністю відшивати на своїх творах, брати в руки голку, нитку, сідати. І воно, навпаки, воно буде древній узор відшитий сучасною людиною, буде ще більш цілющим і більш позитивно-енергетичним. Тому що оновлюється інформація. Він оновлюється, да? І він уже пропускається через нове покоління. Так. Що ви порадили нашим сучасникам, коли все ж таки купуються вишиванки, які зроблені руками? На що звертати увагу? Тому що вишиванка може сприяти у якихось позитивних змінах в житті, а може і вбити, наскільки я знаю, там може така символіка? Да. Ну, по-перше, все залежить від майстра, який робить цю, від його енергетики. Є майстри з позитивною, таких більшість. Таких більшість. Ну, по-перше, не потрібно купувати, от продають вишиванки, скажімо, на Андріївському узвозі, це теж майстрів там мало зараз, там більше масовка оця. Якщо у майстрині, яка продає, або хто продає, реалізаторів їх зараз називають, кілька сарачок з однаковим узором, це однозначно вже не можна брати, тому що енергетика, якщо вона сама творець цього витвору, пішла вся енергетика в перший вирів, другий, то чисто тупе копіювання. Гроші однакові, а він уже не дає того позитивного впливу. Впливу немає. Бо це по-перше. По-друге, ось що мене зараз сильно хвилює. Дуже багато з'явилося дівчат у вишиванках з маками. Так, це мак можна. Це квітка пам'яті. Її можна одягати на поминальні дні, на трагічну якусь подію, але її не можна носити на весілля. І тим паче весільні рушники, на весільних рушниках маку не повинно бути. Мені одна знайома сказала, а є ж пісня «Червоні маки, квіти кохання». Це елементарно, поет не знав цього і написав, от йому сподобались маки, він написав. Вірш став піснею, прижився, пісня надзвичайно гарна. От. А от Юрій Антонов знав це значення, і його пісня «Маки» якраз про це, про спомин. Вічна пам'ять про живим. Вічна пам'ять живим, так. Добре, яка символіка позитивно впливає все ж таки? Ось сьогодні ви принесли до нашої студії свої роботи. Давайте трохи проаналізуємо, тому що сьогодні акцент я хочу зробити на тому, що вишиванка – це кодований витвір мистецтва. Наприклад, ось рушник, який зараз ми це будемо. Древній козацький мигіївський рушник. Він відшитий із рушника, зібраного з колекції Володимира Халепенка. Історик у нас такий був, на жаль, уже його немає. От. Тут життєдайна енергетика завдяки квадратам, ромбам, і вписаному в ньому оце поле, це вічне символи життя, поле, родючість, поле, продовження роду. Далі ось ці зірочки, це теж життєдайна космічна енергетика іде від них. Це дуже ось хвильки такі, це теж рух, це теж надія. Це теж майбутнє. Продовження, от, да? То наш первомайський козацький орликівський рушник, ось ось символи ромби і козацькі ці, як вони забула? Списи, напевно, ні? Ось це не списи?
Ні, це не списи, вони по-іншому. Канчуки. Ось так, канчуки, так. Так, казацькі канчуки, символи казацьких канчуків. І орлики. Угу. В нас одна з найбільших частин міста, з якої йде історія нашого міста, називається орлик. Так. І ось на цьому рушнику орлики. Це рушник білий по білому. А, ось вибачайте. Угу. Білий по білому рушник. Це теж життєрадісний, це хліб, сіль, це молодим зустрічають молодих. Це весільний рушник. З хлібом, це весільний, але не той, на який стають. Так. Це рушник для хліба солі. Тобто не на кожен рушник ще можна стати? Не на кожен рушник можна стати. Mm. Наречені стають на рушник, в якому дерево життя, в якому віночок, в якому двоє пташків, які обов'язково повинні дивитися одна на одну ці пташечки. І якщо на рушнику вишитий віночок, він не повинен змикатися, там має бути вихід на небо. Бачите? Вихід на небо. А тут яка символіка? Ось бачите, який такий орнамент? Це символіка, тут трикутники, ромби, це життя, подружнє життя, родючість, символ родини. Це батьки бажають на щастя, на долю, на діток, на внуків. І рушник весільний обов'язково вишивається на цільній тканині. Вона не має бути різана. Угу. Ось домотканна тканина. Вона ось так, по-перше, там іде сама спіральна. Спіраль – це дуже сильний символ. Спіраль. А якщо рушник врізаний, тут тканина врізана, то пара як по дробині лізе. Бачите? Розумієте? Да. І а коли стають на рушник, коли стають на рушник, не можна ставати на вишиту частину, тобто не можна свою майбутню долю топтати. Бачите. Довжина весільного рушника, відповідно, враховуючи те, що на узор ставати не можна, повинна бути від 2,5 там і до 10 метрів, як це вже залежить від. Але не менше, ніж скільки? Не менше 2 метрів. Не менше, ну, інакше метрів. Просто узор, і вони ж не будуть... Мало, так, да, мало місця. 2,5 метра – це оптимальний. Жанна Семенівна, чи може простежуватися рушник, наприклад, орнамент рушниковий на вишиванці? Чи вишиванки там інші трохи напрямок? В принципі, якщо геометричні орнаменти, можна. Якщо рослинні орнаменти, ось у мене, я нещодавно зустрічалася з однією майстринею, і в неї була вишиванка фрагмент дерева життя. Дерево життя – це однозначно не вишиванковий узор, це узор рушниковий. Бачите. Це рід, символізує рід, оберіг, один з найбільших оберігів – дерево життя. Ну, ось вона так там ще восторгалася, як гарно. Ну, це не є... Небажано, так? Небажано. Що ось, наприклад, на ваших вишиванках представлено? Що це за орнаменти, що це за візерунки? Щастя, майбуття, ось перехресна дорога, да, дорога, це довголіття. Це повністю натуральна тканина, натуральні нитки, тільки так. Ну, штучна тканина, вона сама по собі йде, від'ємна енергетика. Так. Це те, що штучне. Воно і тому штучне. Воно штучне, є штучне. Так. Ну, давайте ось про цю поговоримо. Красива дуже вишиваночка. Вже суто український національний символіці. Це український, да. Це внук попросив мене ось якраз після Майдану, ці всі події, все. Він на Майдані не був, він ще малий. Ну, як малий, 15 років йому тоді було. Бабуля вишив мені синьо-жовту сорочку під колір державного прапора. Кажу, не знаю, яка вона вийде, я її вже люблю. І ось що вийшло з цього. Коли ви починаєте працювати, ось давайте вже трохи поговоримо про, знаєте, трошки інший зріз нашого життя, про наші думки, про мислення. В принципі, ось це і закладає отой код. Не тільки символіка, так, символіка вона спрацьовує між тим, що робить майстриня, на що вона спрямована внутрішньо і ментально, на що вона спрямована. В принципі, от так буде працювати енергетика ось цієї роботи, цієї вишиванки. І коли ми одягаємо, будемо відчувати це на 100%. Ну, то початок роботи. Однозначно, весільні рушники не можна вишивати, починати вишивати в суботу. В суботу починають вишивати поховальні рушники. Субота – це трагічний день. Я зараз намагаюся навіть взагалі нічого в суботу не починати, от, знаючи вже це.
А весільний рушник, найкращий день для весільного рушника починається він четвер зранку, після молитви, з чистими помислами, з чистими думками. Да? Чистий, так, чистий четвер. От весільні рушники всі починають вишиватися в четвер. Жанна Семенівна, ось ми трохи пофілософствували, а тепер розкажіть, будь ласка, як ось до цього всього ви прийшли, з чого починалося, як з'явилося мистецтво вишивки у вашому житті і як стало, виникло бажання вишивати, тому що це приходить якось часом? Ну, бажання в мене завжди було вишивати, я ще в студентські роки вишивала, але це було так, не усвідомлено, це було майже спонтанно. Але все одно, все підряд я не вишивала, я ніколи не користувалася журналами, там, щоб сліпо все звідти відшивати. А в 91-му році, коли я за завданням редакції, просто як журналіст була на всеукраїнському фестивалі першому «Берегиня», в Луцьку проходив, від області чомусь нас було тільки двоє, і потім, коли був вже загальний парад учасників фестивалю цього, нас прилаштували до херсонської делегації. Там була хорланка. Ну, я так подивилася, жінки в таких сорочках непоказних були, спіднички якісь сірі, кажу, жіночки, а що це у вас такі костюми? Непорядок. А до нас, да, до нас, каже, приїжджав науковець із Києва і сказав, що в нашому регіоні оце такі мають бути костюми. Я кажу, а скрині у вас є? А я вже тоді в скрині зазирала, майстринь. Дякуючи своїй роботі, я мала можливість зустрічатися дуже з цікавими людьми. І з митцями, зокрема, і тоді я вже глибше зацікавилася. Кажу, ой, у нас в скринях такі гарні сорочки, такі гарні рушники. Кажу, так що ж ви оце? А нам науковець це сказала, розумієте? І тоді я вже почала більш предметно цим займатися, більш цікавитися цим. І доцікавилася до того, що ось зараз з Вінничини подільські рушники, подільські сорочки. От, і в мене є однодумець із Голованівська, Сергій Підубний, він серію книжок видав, і ми прийшли до думки, що оці наші узори не з Вінниці до нас прийшли, а вони від нас навпаки пішли туди. Перші поселення ще трипільської культури, он від Первомайська Небелівка 90 кілометрів, а там який знайшли храм старовинний і розкопки показали. Просто тут орди завойовників проходили, і люди переселялися вище, а з дому забирали і рушничок, і сорочку, і воно перейшло туди. Там був більш осідлий спосіб життя, воно там прижилося, і вже потім звідти нібито повернулося сюди. Ні, воно просто тут зараз відроджується. От, розумієте, я ніколи в житті не була на Вінниччині, навіть в гостях не була ніколи. Я проїжджала через Вінницю, по музеях не ходила, а подивіться, ось це повністю, в мене повністю рушники тільки, авторські оці два рушники відшиті. Всі роботи решта авторські, мої композиції, мої все. Символіка йде. Ось коли ви займаєтеся все ж таки відновленням орнаментальної бази, козацькі рушники Мегії, на що перш за все ви звертаєте увагу? Що формує наш південний колір, наш південний почерк? Це все ж таки кольорова все ж таки база чи орнаментальна в цілому? Не можна сказати, що тільки орнаментальна або тільки кольорова. Ну, основна кольорова гама наша – це червоно-чорне. Так. І біле, і такі пастельні тони, як не дивно, здавалось би. От, Вінниця, там ідуть рушники з яскравими нитками, а у нас вони більш пастельні такі, червоно-чорне або пастельні такі тони, не яскраві, не рвуть очей. Це не барви Карпат. От в Карпатах там природа вся яскрава, все. Та я вам говорячи про символіку і про енергетику, можу більше сказати. Людина, яка родом з південних, зі східних областей, якщо вона навіть вдіне на себе гуцульський одяг, він мінусової енергії не буде, але й позитивної теж не буде, тому що вона з іншим корінням, не інший генетичний код.
Дуже цікаво, я знаю, що ви філолог за освітою, да? Ви займаєтеся журналістикою, ви сказали про це, але дуже багато ви все ж таки займаєтеся пошуковою ось такою роботою. І цілий цикл козацьких рушників МИГІ. Розкажіть, будь ласка, як ось цей проєкт у вас відбувся? Ну, цей проєкт ще в стадії відбування, скажімо так, в стадії... Мене зараз більше цікавить, я вже вийшла за межі Мегії, давно вийшла за межі Мегії, більше рушники Побужжя Посинюща, оце межиріччя, отут база, по тих селах, по тих населених пунктах, де ще щось збереглося, по тих музеях, в музеях дуже багато є цікавих рушників, цікавих сарачок. От, і ось так. Що там ось формує, знаєте, суть ось півдня нашого? Ви сказали кольорову гаму, а ось енергетика сама. Ми більш спокійні, ми більш розмірені, або ми не сформовані, тому що дуже багато закидають, що дійсно тут у нас на півдні якось, знаєте, так розпорошено трохи. Ну, розпорошено це через незнання і через втрату розпорошеність через те. От, тож, це мені оце цікаво, бо воно яскраве. Все пошив, а воно розсипається, воно вкупи не тримається, воно потім не знає, що з ним робити, розумієте? От, тут основа не стільки кольорова, скільки знакова. От восьмикутна зірка Алатар, дуже характерна для наших узорів. Так само ромби, так само квадратикові, заповнений квадратик з точкою посередині. Бачили, це дуже сильний кодовий знак, крапка посередині узора. Вона може бути іншого кольору, вона може бути геть непомітною, вже й витороченою, але вона там є, там слід від неї є обов'язково. От, вона як отой центр Всесвіту. Всесвіту, так? Центр руху. Да. Руху. Жанна Семенівна, знаю, що ви склали авторську програму, за якою працюєте з школярами. Щось ви маєте на увазі, яку мету ви переслідуєте, що мають знати діти наші? Ну, я зараз в школі не працюю, але коли я працювала, мені цікаво було ось теж, що це закодовано на генетичному рівні регіон. Чи це просто людина тут живе? І от коли дівчата вже почали вишивати, я приносила дуже багато різних узорів. Кидаюся зразу на яскраві карпатські, буковинські узори, все. Починає вишивати, не йде. Не йде, я кажу, я не хочу. Потім починаю дивитися козацькі узори, хто звідки. А от одна дівчина вишила рушник поліський. От. Кажу, вона теж переглянула ціло, кажу, Іра, а чому саме в тебе хтось звідти з Полісся? А вона каже, да, у мене папа з Полісся. Бачите, як воно простежується. І я переконалася в тому, що це сидить. Просто люди цього ще не знають. Я знаю, що у вашій родині вишивкою захоплюються всі. І донька, і онучечка. Скажіть, будь ласка, до чого тяжіють вони вже? Ось вони ваші послідовниці. Ну, справа в тому, що вишивають у мене обидві дочки, внучка старша теж вишиває, але в них вже своє. От, скажімо, старша художник-модельєр, вона більше шиє. Оце пошиття, це її робота, все вона шиє. А менша дочка в'яже. В'яже, але теж ми зараз готуємося до осені, на осінь до персональної сімейної виставки. От, теж буде багато цікавих робіт. А от старша дочка зараз чим займається? Вона займається із старовинних узорів. Ми з нею зараз розробляємо тему автентичні узори, знаки в сучасному моделюванні. От, тобто вона сучасні речі з елементами старих стилізаційних. Це класно. Сьогодні, це дуже класно. Да. Це, знаєте, те, що дає, напевне, ось новий виток життю давнім формам мистецтва і те, що дає оновленню, в принципі, нашої сучасності. Те, що надає ось цих позитивних кольорів і барв. Ви є членом творчого об'єднання «Прибужжя», і я знаю, що там також є цікаві майстрині. Для вас чим цікавим є їх творчість, на що ви звертаєте увагу, коли ви працюєте разом? Тому що ви брали участь у величезній кількості виставок, знаю, що переглядаєте ретельно роботи інших майстринь.
Ну, близька мені, найбільш близька по духу, це Валентина Димова. Борисівна Димова. Да, ми з нею однодумці в дуже багатьох питань. Дуже цікава в неї творчість теж є. Мені в неї подобається теж, а вона теж з книжок нічого, грубо кажучи, не передає. Авторська. Всі авторські роботи і зроблені дуже, дуже оригінально, дуже цікаво і дуже творчо. Да. Ну, думаю, що ваша оцінка то багато коштує, тому що ретельно відслідковуєте все. І якщо вже вам подобається, то це знак якості, я можу сказати. Жанна Семенівна, час нашої зустрічі підходить до завершення. Ми з вами прощаємося, але до зустрічі 23-го на параді вишиванок, тому що будуть майстер-класи. Да, і від я беру участь в майстер-класі, але від спілки майстрів. Так. Ви там будете представлені, то, шановні друзі, обов'язково чекаємо вас на Радянській, тому що дійсно буде прекрасний захід, прекрасне дійство. Жанна Семенівна, дуже дякуємо вам за вашу глибину, за ваш ось такий послідовний аналіз, що ви сьогодні запропонували нам певний екскурс в історію до наших витоків, до наших глибин. І дякую, що ви є, що ви досліджуєте. Це дійсно сьогодні обов'язково треба відстежувати, знати. Дуже дякую вам. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто склав нам компанію. Я бажаю вам всього найкращого. Залишайтеся надалі на нашій затишній хвилі.